Вітаю в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Судове засідання у справі блогера з Житомирщини Артура Сороченка, якого підозрюють у побитті ветерана ООС, перенесли на 8 січня. Причина – відсутність підозрюваного у справі. За словами його адвоката Анатолія Стасишина, Артур Сороченко перебуває у протитуберкульозному диспансері у Житомирі. На судове засідання з'явилися прокурор, адвокати та ветерани ООС. Про це розповіла наша кореспондентка Анастасія Збродова, котра перебувала на слуханні справи. Нагадаю, у соціальних мережах оприлюднили відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном ООС Володимиром Баулою на рахунок російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня цього року його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту з можливістю внести заставу у розмірі 40 тисяч 140 гривень. Артур Сороченко вніс заставу. Температура повітря у грудні на позначках 7-14 градусів тепла посприяла вегетації рослин. Начальниця відділу рослинства та земельних відносин Департаменту агропромислового розвитку ОДА Ванда Сердюк розповідає, через тривале утримання теплої погоди зацвіли деякі плодові дерева і ягідні кущі. З її слів, цвіт треба обривати, щоб рослини не втрачали свої сили на цвітіння і не ослабли. Я хочу закликати тих, хто бачив квітучі рослини, квітучі дерева, обривати цей цвіт і не радіти тому, що воно цвіте, бо саме цвітіння виснажує рослину. Тому якщо ви хочете отримати щось з цієї рослини в майбутньому, то не треба допускати її подальшому розвитку. Стосовно посівів озимих зернових культур, Ванда Сердюк каже, рослини ослаблені, але вони виживуть, навіть якщо вдарять морози, а снігу не буде. Під урожай наступного року в нас посіяно 230 тисяч гектарів озимих культур і крім того 65 тисяч гектарів озимого ріпаку. По оперативній інформації, на даний час стан посівів дещо визиває певне занепокоєння. Десь в доброму стані знаходиться відсотків 90 рослин, але 10% – це слабкі і зріджені посіви. Екологічну продукцію виготовлятимуть у селі Заслучне Красилівського району. Розпочнуть з паперових пакетів для продуктів, каже приватний підприємець Сергій Карнась. Він купив у селі приміщення колишнього складу та в лютому планує запустити першу виробничу лінію. Зараз у майбутньому цеху роблять ремонт. Наприкінці січня, каже підприємець, встановлюватимуть обладнання. З його слів, паперові пакети стануть пробною продукцією. Треба раніше запустити одну лінію, правильно? Подивитися, як вона себе буде відчувати на ринку, а тоді можна говорити вже про щось інше. От, так як вся Європа, ну і в частності Україна, от з 2022, по-моєму, року переходить на бумажні пакети, виникло таке рішення зайнятися виготовленням пакетів. Якщо ми дивимося по містах, по селах, от забрудненість, правильно? Дуже велика забрудненість. Для того виникло отак, щоб закупити сучасне обладнання і виготовляти нову продукцію. За місяць на одній лінії іноземного виробництва можуть виготовити 7 мільйонів паперових пакетів. За словами підприємця, сировину планують брати на підприємстві Київської області. Коли ж її бракуватиме, купуватимуть папір у Білорусі або Фінляндії. Працюватимуть в цеху в більшості місцеві, так як робота на верстатах не вимагає спеціальної професійної підготовки. До 50 чоловік. Так що кожна сучасна лінія, вона не включає велику кількість людей, працівників. Підприємець каже, коли на пробну партію паперових пакетів для продуктів знайдуться покупці, асортимент згодом збільшать. Нагадаю, запустять у Заслучному Красилівського району цех з виробництва екологічних паперових пакетів у лютому 2020 року. Семеро художників і майстрів Кам'янця-Подільського об'єдналися в громадську організацію «Відродження народних ремесел та промислів на Поділлі». Займаються в основному гончарством, каже голова організації Микола Шевчук. З його слів, ліплять з глини фігурки, ліхтарики, медалі і підсвічники та розфарбовують їх. Ми застали майстрів за творчим процесом виготовлення кераміки новорічно-різдвяної тематики.
До новорічно-різдвяних свят майстри громадської організації «Відродження народних ремесел та промислів на Поділлі» готують тематичні ліхтарики, вручну ліплять з глини статуетки біблійних персонажів, сніговички, казкові будиночки, візерунчасті кулі, випалюють у печі та розфарбовують. У кожний ліхтарик ставиться глиняний підсвічник. Ми почали виготовляти в цьому році світильнички. От їх можна навіть вішати на ялиночку. Так, це безпечно. Такого типу речі вони непогано продаються в Європі. Ми надіємося, що у нас поступово європейські традиції в нас будуть все більше і більше приживатися. І я думаю, що людям це сподобається. Ідея подарунків ліхтариків з червоної глини належить художниці Олені Шевчук, яка каже, вони з чоловіком займаються гончарством більше 10 років та новорічних ліхтарів ніколи не робили, а свої вироби вперше розфарбовують. Загальна українська тематика була, потім нагородна атрибутика, і вирішили ще робити з кольором, нас давно просили, і ось ми вирішили спробувати. Ідея ліпити і розфарбовувати глиняні ліхтарі, розповідає Олена Шевчук, сподобалася всім в їхній організації. Вона особисто розробляла ескізи статуеток та вирізає в глині візерунки. Дуже подобається. От не хочу нічим займатися, тільки хочеться от таке творити, творити, творити. Вже вчора, наприклад, всі пішли додому, і ще буквально півгодинки залишається. Я бігом сіла, думаю, я хоч трошки відпочину, щось трошки повирізаю. Кожного виду ліхтариків гончарі мають виготовити по півсотні. Кажуть, не всі ліхтарики ліпитимуть і розфарбовуватимуть самі. На свята збираються проводити майстер-класи для кам'янчан та туристів. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Хмельницькі теххондисти розпочинають підготовку до чемпіонату світу, який відбудеться наступного року. Заслужений тренер України з теххвондо ВТ Сергій Пісоцький розповідає, серед спортсменів нашої області є перспективні, які мають реальні шанси увійти до складу збірної команди України та виступати на чемпіонаті світу. Одна з таких спортсменок – 16-річна Софія Сікорська, майстер спорту України. Соня Сікорська, я скажу, що цей рік ми закінчили дуже непогано. 9-те місце на чемпіонаті Європи, 3-те місце на етапі Кубку світу в Румунії, 1-ше місце на етапі Кубку світу в Ізраїлі. Зараз почали підготовку до наступного року. У нас цей рік буде дуже насичений, тому що в жовтні чемпіонат миру. Майстер спорту України Софія Сікорська каже, готуватиметься до змагань належно та загадувати наперед, яким видасться 2020 рік, зарано. Кожен спортсмен не може триматися на одному рівні. Кожен раз ти або перемагаєш самого себе, або програєш. Але навіть програш – це перемога над самою собою, тому що ти бачиш свої помилки. І головне – не опускати руки. Тому я вважаю, що цей рівень – він може бути і навіть вищий, і навіть нижчий. Це немає нічого страшного. Головне – знати, що ти можеш. Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.